Університетські гуртожитки зустрічають своїх студентів. Попри карантинні заходи, у гуртожитках ХАІ, які незабаром стануть домівкою для багатьох першокурсників, тривають планові ремонтні роботи. Саме зараз працівники збирають шафи і тумби, шпаклюють, фарбують стіни, білять стелі. Ремонт у деяких кімнатах уже повністю завершено. На нових студентів чекають зручні дерев'яні ліжка з комплектами постільної білизни, меблі для одягу і особистих речей, столи, стільці і полички для навчання, розетки для дрібної побутової електроніки. Інтер'єри доповнюють штори і білі металопластикові вікна, через скло яких в приміщення потрапляє світло від сонця і вечірніх ліхтарів. Також на поверхах гуртожитків коридорного типу оновлюють санузли, кімнати для прання. Директор студмістечка Геннадій Деркачевський зауважив, що в гуртожитках номер 10, 11 та 12 ремонтні роботи проводяться не в окремих кімнатах, а відразу комплексно в блоках. У кожного з них є душова кімната з плитковою підлогою, два туалети, умивальники, підсобне приміщення, кухня з газовою плитою та балкон, з якого можна побачити навчальні корпуси або виглядати на відомий всім пагорб з чудовим видом на місто Харків. Його дуже полюбляють студенти. Все тут достатньо просто, але досить затишно і так якось по-особливому, по-справжньому, по-студентськи. Одна з головних переваг гуртожитків ХАІ – це близькість їхнього розміщення до навчальних корпусів університету. Дійти до будь-якого можна приблизно за 5-7 хвилин. Новий навчальний рік почнеться незабаром. Процес заселення студентів заплановано на вересень. Чекаємо на вас!